Добрий день. Сьогодні хочу розказати про таку штуку. Дуже часто запитують люди, чи варто використовувати оці резинові заглушки. Зверніть увагу, прийшов годинник. Не знаю, налаштується, не налаштується. І я дуже часто таке бачив, коли приходять і люди користуються цими резиновими заглушками, навіть на ній видно такі от залишки наявності якоїсь ржавчини. І погіршення контактів. Ні в якому випадку. У мене цих заглушок цілий мішок, треба комусь пишіть в коментарях, я можу вам безкоштовно їх повисилати. Але я ніколи своїм клієнтам не раджу і сам не користуюсь. Чому? Тому що йде в звичайному користуванні обтирання цього контакту об руку, і контакт знаходиться в ідеальних умовах. Якщо б Garmin хоч якусь думку мав про те, що необхідно захистити цей контакт хоч від чогось, то він би це зробив. Так як він не захистив, то ніяких додаткових заглушок не вдумайте ставити. Тому що там під заглушкою утворюється баня, вона не щільна, волога туди потрапляє в будь-якому випадку. І в цьому випадку, коли вона потрапляє, починає контакт киснути. Так би він витирався постійно об руку, і він був в ідеальному стані, а починає контакт киснути, і з часом він може погіршитись. Так, контакти в Garmin гарні, вони гарно оброблені, і вони, особливо от шестерки і старших моделей, взагалі проблем ніяких немає, тобто їх дуже важко вбити. Але навіть і в цьому випадку можна попробувати такою заглушкою. Бачите на заглушки, от якщо подивитися, видно сліди якоїсь ржавчини чи чогось незрозумілого. Ні в якому випадку не використовуйте. Це моя порада. Звичайно, якщо надумаєте, то ваша думка. Але фактично я не використовую сам і не раджу своїм клієнтам. Всього доброго. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Задавайте питання. До побачення.